Привіт, мене звати Оля, і ви в мене на каналі «Продяг секонд-хенд». Сьогодні другий день, ціна за кілограм 195 гривень, і у мене буде такий сьогодні невеличкий експеримент. Одяг буде лише з чоловічого відділу. Перша моя знахідка – ось такий от джемпер від бренду Asos. Склад тут дуже хороший, це вовна, 100% вовна міріноса. Розмір М, чоловічий розмір М, і ось так джемпер виглядає на мені. Він темно-сірого кольору, базовий, до усього підходить. І якщо дивитися ось так, от зовсім і не скажеш, що він чоловічий. Вовна дуже приємна до тіла, зовсім не колюча, дуже акуратно виглядає сама по собі, вона не груба, доволі тоненька, але ось тут на лікті є дефект. Величезна дірка, яку я вже помітила в примірочній. І наступна моя знахідка, ось така от смугаста кофта. Класичне поєднання білого і темно-синього. Доволі оригінально зроблена, оскільки смужка тут різного розміру. Десь грубша, десь тонша. Усе це незвично виглядає. Склад тканини хороший, 91% котону. 3 еластана, 6 поліестер. Трішечки вона, звичайно, буде тягнутися. І ось так вона виглядає на мені. Теж доволі базово виглядає, оскільки такі от кофти вже давно стали класичними. І поза модою вони, мені здається, завжди актуальні. Серед плюсів це те, що вона не є надто короткою, не є надто широкою. Дуже красива тут структура тканини, вона така от груба, не тонесенька, зовсім не просвічується, не виділяє різних недоліків. Але мені здається, що видно, що все-таки це не мій розмір, що вона на мене велика за рахунок плечей, вони там не співпадають, надто сильно спущені. Ну і, звичайно, від того і рукавчики задовгі. Не знаю, треба ще подумати на рахунок цієї кофти. Наступна моя знахідка – це ще один джемпер красивого коричневого кольору, такий він шоколадний. Він теж чоловічого відділу, на рукавчиках має ось такі от вставки. Одразу кажу, я це не дуже люблю. І великий мінус, що тут немає бірки зі складом. На дотик, мені здається, може бути і кашемір, якийсь відсоток кашеміру. Але з іншої сторони, зараз і акрил роблять таким чином, що він дуже схожий до кашеміру. І деколи дуже важко відрізнити, якщо бірочки немає. Власне, має великі сумніви щодо тканини. Загалом мені подобається, як він виглядає, його колір подобається, але брати не буду. Хто мене дивиться, той знає, я майже ніколи не беру речі, де немає бірок зі складом. Лише там в крайніх випадках, можливо, це стосується сорочок, де одразу видно, що це може бути котонова сорочка. Якщо я сумніваюся, що вона шовкова чи поліестер, теж майже ніколи не беру. Наступна моя знахідка – ось така от сорочка. Дуже мені тут сподобалась ось ця от зелена смужка, поєднана з квіточками фіолетовими, з жовтим. Знайшла її теж на чоловічому відділі, але, як на мене, вона все-таки більше жіноча, ніж чоловіча. Вказаний розмір 39, наскільки я розумію, це 100% котон. І ось так вона виглядає на мені. По розміру, в принципі, підійшла. І вона отак виглядає, дуже акуратно, приталена. Незважаючи на свою любов до оверсайз речей, мені здається, що як для моєї фігури, мені все-таки більше підходять такі от приталені речі, і піджаки, і сорочки. Ну, можливо, якщо це йде мова про худі чи свитера, то все-таки краще, щоб вони були вільні. А от така от класика мені більше подобається в такому вигляді класичному, а не оверсайз. І наступна моя знахідка – це жилетка в розмірі L, такий от бренд вказаний, тут така от нашивка, наскільки я розумію, що це італійський виробник. Склад тканини тут 90% котон і 10% кашемір. Хороший склад, все-таки цей кашемір буде додавати якоїсь теплоти і м'якості цій жилетці. І ось так вона виглядає на мені. Дуже обтягує, тому, мабуть, краще її носити без нічого, тобто без сорочки, без якоїсь водолазки. Але оскільки вона тепла, то не знаю, на яку погоду вона розрахована. Оскільки котон з кашеміру, вона все-таки буде добре гріти. Звичайно, що на теплу весну в руки буде холодно, а на літо буде вона зажарка. Те, що до неї треба подумати, оскільки не знаю, як часто буду її використовувати в своєму гардеробі, наскільки вона практична. Наступна моя знахідка, вказано Top Man. Це така от якась спортивна кофта, але вона дуже довга. Дуже нагадує плаття, защіпається вздовж на замок. Склад тканини тут доволі хороший, це 100% котон і це розмір М.
Ця кофта в доволі хорошому стані, я думаю, можна буде використовувати справді як плаття. Ось так виглядає на мені. Що скажете, можна носити як плаття, чи як туніку, чи ні? Як на мене, то цілком можна було так використовувати цю кофту, але тут дуже сильно йдуть гармошкою рукавчики, занадто великі плечі, ось так це дуже помітно, що вони спадають. І це виглядає справді як з чужого плеча, ну зовсім неакуратно. Тому, думаю, залишу цю кофточку в магазині. А вам нагадую, хто ще не підписаний на мій канал, обов'язково підписуйтеся. А якщо ви хочете, щоб вам приходили сповіщення про мої нові відео, то натискайте на дзвіночок. А це моя наступна знахідка – штани від Marco Polo. Ось такі от смугасті, донизу вони йдуть завужені. Щоправда, ви бачите, тут трішечки випирають коліна, тобто вони, напевно, вже добряче поношені. Бірка відрізана зі складом, можливо, тут є котон з поліестром, оскільки вони дуже добре тягнуться. Маю великі сумніви, що вони саме чоловічі, оскільки така от моделька дуже схожа на жіночу. Бренд Marco Polo хороший, доволі часто трапляється в секонд-хенді, я його люблю, і ось так штани сіли на мене. В принципі, по розміру підійшли, і мені в них все подобається, окрім їхнього стану. Все-таки вони трішечки видно, що заношені, і не хочеться купляти ношену річ. Напишіть в коментарях, як вам такий експеримент з речами з чоловічого відділу. До речі, туди варто заходити не лише за чоловічими речами, а дуже часто там ховають і жіночі речі. Можливо, ті, хто хочуть собі їх відкласти на більш дешеві дні, дуже часто там і жіночі худі бувають, і жіночі штани. А штани від Marco Polo заважили на 66 гривень, я їх вирішила не купляти, нічого особливо мені не сподобалось сьогодні. А ви ставте лайк і до нових зустрічей!